щиро всіх вітаю з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та з Новим Роком. В першу чергу, що хочу побажати, це щоб збулася одна єдина мрія, яка є для нас всіх, українців, це перемога, мир і розбудова нашої країни, України у 2024 році. Щиро дякую нашим воїнам, героям, які в ці дні захищають нас, дають нам змогу, нашим дітям, батькам, родинам, всім бути вдома, захищеними, в безпеці. Низький уклін перед вами, наші воїни-герої. Вам особисто, саме головне, бажаю повернутися у 24-му році додому і бути своїми родинами і сім'ями. З Різдвом Христовим, щиро дякую всім, святами.